Початку своєї каденції Зеленський говорив про те, що він мріє в історію як президент миру. Очевидно, він скоріше увійде як президент війни. А в я в... хотів, щоб історі... він війшов президентом перемоги, причому виконав свою обіцянку. А що залишилось От... зараз від імеджу От... Путіна? Ну дивлячись, де звичайно у всьому світі він дуже девальвував. Причому девальвація це на жаль відбулася не тому, що всі розуміють, що він злочинець. Що саме Путін сьогодні побудував в Росії класичний фашистський режим. Я вам це кажу, я ж не політолог, але якщо б був політологом, я б там назвав сім ознак, які характеризують режим. Він фашистський чині. Всі сім ознак там існують. Десь 10, десь і 22 ознаки. Але основні ознаки, якщо ми розбирали, це фашистський режим. А, але це, як кажуть деякі експерти, шизофашизм. Він відрізняється тільки одним: якщо фашисти 20-го. Сторіччя європейські себе гордо називали фашистами, це італійський термін. фасціо це пучок, скажімо, скріплений пучок, який був на емблемах і використовувався ще в древньому Римі. І вони гордилися, що вони фашисти. І він був дуже привабливий для всього світу, бо він там героїзації, де герої. Uh, всякі там лицарі, римляни, і всі, всі заодно, всі підтримують вождя, вожді, дучі і все інше, тут це теж є, але вони що за фашисти, тому що фашистами вони називають всіх своїх ворогів, і фашизм у них тепер, будучи фашистами, вони, скажімо так, своїх ворогів називають фашистами, а саме вважають, що вони борються з фашистами. Хоча, якщо брати Україну, це антифашистська країна, якщо чесно. Yeah. Да, у нас є свої фашисти. Вони не мають ніякого впливу, їх дуже мало. Але країна такої демократії, такої вуличної демократії не може бути фашистською. Ось тому, звичайно, всі. Але, на жаль, світ імідж не готові до останнього, експерти вже так кажуть. Казати, що це фашистський режим, тому що тоді з ним не треба спілкуватися, треба його відвідувати, бо будь-який фашистський режим. Фізично фізично, який сидить на такому ядерному потенціалі. Звичайно, це загроза всьому світу. І я б особливо особисто починав, що треба їх прибирати з ООН, де вони знаходяться. Як ви знаєте, ми про це, мабуть, розмовляли незаконно. Вони зайняли мовчки це місце, особливо в Раді Безпеки. Тому ООН поки що не працюючий орган. Якщо прибрати Росію, ми б мали а, сьогодні обов'язкове рішення ООН по репараціям. По миротворчим силам, які могли, могли б завести до нас і стати між нами і Білорусю. І це б нам дуже допомогло. Майбутні трибунали міжнародні, які будуть судити їх військових злочинців. Там дуже треба їх виконати за ООН. А, я використаю ваш ефір. Хотів би, хвилини, щоб але хотів би, щоб всі знайшли міжнародну петицію на сайті Change.org і підписали її, або прийшли до мене в Фейсбук і подивилися там багато інформації і є посилання, і так чи інакше. Але на жаль, більшість його втату іміджу саме тому, що він програє війну. Якщо б він її виграв, його б не судили. Ніхто б не казав про злочини. А Завдяки нашим ВСУ, тому що він е виявляється, програє на полі бою, тому його імідж просто просів. Причому і у диктаторів просів, вони не готові його підтримувати і мати його, і не хочуть на нього бути схожими. І в демократичному світі всі розуміють, раз Україна виграє війну, то треба бути на стороні тих, хто її виграє.